Думку Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру політичних досліджень ПЕНТА, з нами на зв'язку. Раді бачити пане Володимире, вітаю. Добрий день, вітаю вас. Отже, переноситься знову зустріч президента Байдена з президентом Зеленським. Ну, якщо так порахувати, то це вже втретє, тому що на липень, ну, фактично, спочатку було анонсовано, тут ми бачимо вже на 1 вересня. З чим ви пов'язуєте ці перенесення? Ну, і максимально, з чим їде президент, з чим може повернутися? Ну, по-перше, переноситься не візит, а дата зустрічі, президентів так. Зеленського і Байдена. Візит відбудеться так, як і заплановано. Чому переноситься зустріч? Ну, це відомо, це очевидно. Про це сказала американська сторона. Це пов'язано з драматичною ситуацією навколо Афганістану і виведення американців із Афганістану. 31 серпня завершується дата виведення. Є ультиматум талібів, і ситуація дуже напружена. Є ризики терактів, і американці навіть зробили контрдії, атакували смертників, які хотіли зробити нові теракти. Тому ситуація дуже напружена. Я думаю, що в Вашингтоні зараз працює надзвичайний штаб, і безумовно, президент США має бути постійно на зв'язку по цій ситуації. Також нагадаю, що не тільки зустріч Зеленського з Байденом перенесена. Перенесли зустріч з прем'єр-міністром Ізраїлю. Так що це безумовно обумовлено надзвичайною ситуацією в інтересах США, пов'язаних з Афганістаном. Ну, це єдине пояснення, і про це чесно, відверто сказали самі американці. Пане Володимире, ну, зустріч відбудеться, попри те, що її перенесли, але ось наскільки ця зустріч може бути продуктивною для України? З чим може приїхати Зеленський? Візит буде результативним, і це планувалося з самого початку. Були напружені, достатньо змістовні переговори. Наскільки я знаю, готується спільна заява за результатами візиту, де буде заявлено про зміцнення і подальшу активізацію партнерських відносин між США і Україною. І крім того, буде підписана угода в сфері оборони. Це рамкова угода, сенсації не буде і не планувалося, ніяких статусів, там чогось такого незвичного теж не буде. Але ця угода дуже важлива для продовження на системній основі співпраці між США і Україною в оборонній сфері. Ну і це можливість на майбутнє, далі треба працювати. На сьогодні очевидно, що у США є шок. Є певний, я б сказав, емоційний геополітичний комплекс після того, що відбулося в Афганістані. І не тільки у США, у Заходу в цілому, але в США в першу чергу. І от в цьому сенсі у американської адміністрації, у нинішній американській адміністрації є суперечлива ситуація. З одного боку, вони дуже зацікавлені. Це інтерес, я б сказав, особисто Байдена. Щоб візит Зеленського в США і партнерські відносини між Україною і США були підтверджені, щоб цей візит пройшов успішно, щоб всі побачили позитивний контраст з тим, що відбувалося в Афганістані. З іншого боку, безумовно, і нам це треба на майбутнє розуміти, після того, що сталося в Афганістані, вимоги США до будь-якої, не тільки по відношенню до України, до будь-якої іноземної допомоги іншим країнам з боку США, вимоги ці будуть посилені, вони стануть більш жорсткими. Це стосується і теми корупції, антикорупційної боротьби, і контролю за фінансовою, військовою допомогою і так далі. І нам до цього теж треба готуватися. Почули. Володимир, дякую за коментарі. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру політичних досліджень ПЕНТА, був з нами на зв'язку. Ну, ось